День поля із розмахом святкують аграрії державного підприємства «Правденське». Науковці Миронинського інституту озимої пшениці представляють ексклюзивні сорти злаків. А на полі красується нова техніка, яка не працювала ще в Україні. Зрізали перший сніп нового врожаю і наші кореспонденти. З дня на день розпочнеться масове збирання врожаю. Всі аграрії Сумської області та агропромислова техніка вже готові до цього завершального етапу. Приблизно 300 тисяч гектарів врожаю вже чекають на обробку. Сьогодні аграрії області підійшли до того радісного моменту, коли вони можуть побачити результати своєї праці протягом маркетингового року по вирощуванню ранніх зернових та зернобобових культур. Нещодавне погіршення погодних умов завдало невеликих витрат, але аграрії були до цього готові. Вони впевнені, з настанням сприятливої погоди темпи збирання ранньозернових будуть підвищуватися з кожним днем. Третій рік поспіль ми реалізуємо повністю все насіння, яке в нас є, і ми показуємо свої досягнення іменно на таких днях поля, яке сьогодні відбувається в Сумській області. Науковці Миронинського інституту озимої пшениці представили велику кількість сортів озимих. Серед них є і такі, які мають найвищі хліборобські якості. З інших сортів можна виробляти макаронні вироби, які не зрівняються з італійськими спагетті, зізнаються науковці. Сьогодні ви чуєте представників біля 30 організацій і установ, які надають агрохімічні послуги. Тобто на сьогоднішній день той, хто побув на нашому полі. У нас було зараз тільки вже 118 товаровиробників. Вони знають, що потрібно робити, як потрібно робити сьогодні, завтра і навіть післязавтра. Також на святі представили нову техніку. Ці машини є новинкою для ринку України. Комбайн вражаючих розмірів не має аналогів у своєму класі. Перша така машина вже працює у Дніпропетровській області. Машина замечательна, дуже производительна і яка має великі шанси попрацювати в Україні. Нині вже почався збір врожаю озимого ячменю Білопільського, Охтирського та Липоводолинського господарств. Урожайність становить в межах 27-29 центрів з гектара. Горох почали збирати господарства Охтирського району, але, на жаль, тільки почали і небо на площі 30 гектарів обмолочено, урожай не складає в межах 14 центрів з гектара. Заступник голови Сумської обласної державної адміністрації впевнений, такі свята важливі і будуть проводитися постійно. Свято вийшло. Було більше 100 аграріїв, які змогли власне переконатися в врожайності і в спроможності техніки, які продемонстрували на цьому полі. Головне завдання свята – ознайомити товаровиробника з найкращими досягненнями по обробітку ґрунта та по збиранню колосових. Христина Опаренко, Олександр Білявський. Новини СТС.